то обманюють, бо ну я не експерт. Була якась кількість людей, які рухали світ вперед. Є люди, які стоять на місці, хоча б не заважають, і є люди, які намагаються бігти в інший бік. Російська мова в якийсь час в Миколаєві просто стала якимось ну там засобом місцевої комунікації. Ми теж подивіться, погуглити, то щоб ми не повторювалися. Так, так, критичний аналіз інтерв'ю клятого раціоналіста. Науковці ще між собою не порішали, то я якби зачекаю краще. Як я так впевненого говорю в своїх відео? То ти ж виріс? То нормально, що ти не бачиш навколо себе школярів. Сподіваюся, його директор школи, завуч зараз не дивиться це відео. От, не звільняйте його, будь ласка. Тільки благаю, не виривай нічого там із контексту. З дитинства нам розказували велику кількість міфів і стереотипів, і нарешті в Україні з'явилась людина, яка каже, це все не так. Там є нітрати, там нема нітратів, це можна робити, це не можна робити. Артем Авбул, клятий раціоналіст. Вітаю. Вітаю. Дуже радий, що у Львові, що ми можемо побачитися. До речі, на ти, на ви будемо спілкуватися. Можна на ти. Так. Перед самим медіафорумом оприлюднили 30 до 30 від The Ukrainians і премії Гонгадзе. Зараз я мушу ще зачитувати. Хто творить майбутнє українського медіа? Як ти це сприйняв, що ти потрапляєш в такий рейтинг? Що для тебе це означає? Ну, це було несподівано, навіть з тієї точки зору, що далеко не завжди ютуберів, наприклад, сприймають як там повноцінне медіа чи повноцінних представників медіа. От тому вже з цієї точки зору було приємно, що звернули увагу і відзначили. Звісно, кожен такий список, він не може бути ідеальним, завжди виникають питання, чому ті чи інші люди потрапили в нього. В мене щодо себе теж виникали такі запитання, але якщо ну, настільки поважне журі, як там, а там ну, дійсно експертні люди, журналісти, редактори. Якщо вони вважали за потрібне додати мене, то це тільки приємно. Це нічого не змінює там, в моїй діяльності, я не стану там вище задирати носа чи ще щось таке. Я, як, скажімо так, у мене не було цілеспрямованого бажання дотримуватися журналістських стандартів, скажімо так. Я просто робив контент, заснований на науковому, в першу чергу, світогляді, науковому методі, а воно, якби, якщо ти робиш науково-популярний контент, дотримуючись цих стандартів, то воно ніби як збігається з тим, що вимагається від якісної журналістики. От тому приємно. Люди мало читають описи каналу, я прочитаю, і для мене було здивуванням, що клятий раціоналіст займається пропагандою. Там прямо так і написано. Так. Що для Артема Албола є пропаганда? Та, власне, ну, я завжди кажу, що ми якось так зосередились на негативному значенні слова пропаганда, а по суті, коли ми, наприклад, говоримо пропаганда здорового способу життя, це хіба щось погане? Та ні, не погане. От, тобто це просто поширення певних тез, поширення певних там векторів діяльності і так далі. У мене пропаганда критичного мислення. Звісно, я ну, доволі свідомо використовував це слово, тому що от воно дійсно, ну, лише його частинка значення прижилася в масах, але по факту нічого поганого в самому слові немає. Тому це теж така була часткова місія згадати, що пропагувати можна щось хороше. Критичне мислення, здоровий спосіб життя, не знаю, гуманне ставлення до тварин і так далі. А немає закидів, що там в нього ж написано, він пропагандист, він пропагує для когось, для чогось. Коли люди пишуть, що я пропагандист, вони переважно ну, не здатні там, зайти в опис, почитати там, першоджерела хоча б, чи ще щось, от, тому вони так далеко не йдуть в опис каналу. От, якщо вони хочуть обізвати мене пропагандистом, то вони просто це роблять. Просто це роблять і все. Ні, в опис треба заходити, бо мало хто знає, що в Артема не один клятий раціоналіст. В нього два канали, там, подкасти, в нього є що подивитись і послухати. В одній зі своїх лекцій ти розказував, що в піраміді там фактів, експерт завжди внизу, да? Але досить часто тебе представляють на той же медіафорум, експерт з розвитку Ютубу і критичного мислення, Міжнародний фонд відродження, експерт сюди теж вказує, USAID. Як ти ставишся тут, коли тебе експертом називають? Я не бачив такого, коли бачу, то кажу, що не називайте мене так. Ну, чесно, не бачив, щоб мене називали експертом десь в якійсь рекламі. Ну, коли людям пишуть, то розказують, що експерт буде, от такий експерт буде. Ну, то обманюють, бо ну, я не експерт, і, власне, коли я говорив про піраміду,
піраміду доказовості, то варто розуміти, що експерт знизу, але це все одно піраміда доказів, які ми можемо хоча б сприймати. Тобто там є далі не наукові взагалі докази, тобто якісь свідчення очевидців через ряд, через низку різних особливостей нашого сприйняття, нашої пам'яті і так далі, взагалі не можна вважати, ну, науковим, скажімо, аргументом. От тому, ну, експертна думка, вона важлива, але так, дійсно, знаходиться нижче, ніж результати там рандомізованих контрольованих досліджень чи метааналізів і так далі, і так далі. Я не вважаю себе експертом і не подаю себе як експерт. Люди часто закидають мені це, ну, тому що ніби як я так впевнено говорю в своїх відео. А як мені говорити у своїх відео? Ну, тобто, я дослідив якусь інформацію, написав сценарій і розказав це на камеру. Мені, типу, робити вигляд, що я якийсь невпевнений чи ще щось. Тобто, я даю перше джерело, можете почитати, ну, скажімо, чи не перебрехав я перше джерело, так? Тобто, це дуже легко робити. Тому що, наприклад, коли я аналізую різноманітних псевдонауковців, шарлатанів медичних, вони просто говорять якісь речі, і ти просто витрачаєш добу на те, щоб зрозуміти, що він мав на увазі, як це викривати, там, вільне якесь використання термінів, вільне просто якийсь хтось щось довів. Я теж кажу у відео, там, в такому-то році такі-то вчені довели, але це означає, що в мене абсолютно так само, таким-то роком і такими-то вченими буде підписане посилання в описі. І ти береш і перевіряєш. Якщо ти раптом ну, побачив, що я неправильно інтерпретував дослідження, чи я, скажімо, ну, не використав більш свіже дослідження, там не знайшов, то виникає якась дискусія в коментарях. Але такого, ну, менше, ніж мені того хотілося, тому що переважно або люди, ну, скажімо так, на якомусь етапі довіряють, от, і якщо не збираються це там прямо завтра впроваджувати в життя, то може там не біжать перевіряти в опис ці всі наукові посилання мої, або люди просто приходять, типу, ні, от ні і все. Без там посилань і так далі, з образами і все таке. Крім ютубу інтерв'ю, я багато пишу про політику, так склалося. Найпопулярніша тема в Україні, і до кожного матеріалу люди завжди мають претензію. Ну, чого в останніх реченнях не вказано, за кого голосувати, що робити і конкретні рекомендації. Для чого цей весь текст був? Причому це доходить до образ і криків інколи, якщо це якісь знайомі. Чи закидають тобі, ну чого ти в відео розказав позицію одного, другого, третього дослідження? Скажи в кінці, що мені робити? Їсти цей кавун чи не їсти? Ну, переважно, ну, у мене є відео, які якби вибудовані в форматі там порад, ну, не моїх власних, звісно, це ретрансляція порад експертів і так далі. Такі є, але іноді у мене немає мети сказати там, що вам робити з кавуном. У мене є мета розказати в цілому про тему нітратів, що з нею не так, чому так, як ми це сприймаємо, не зовсім коректно і так далі. Тобто немає сенсу мені звужувати тему до кавунів, якщо я можу розказати, ну, цілу там низку питань підняти в темі нітратів. От, відповідно, ну, навіщо казати, ти можеш їсти кавун чи ти не можеш їсти кавун? Це людина має вчитися приймати ці рішення на основі даних, які я представив. Ми живемо в епоху постправди, і навіть вчорашні заходи на Львів медіафорумі чи інші, там кілька подій було у Львові, досюди казали, кожного своя правда. Що правда для тебе? Я ніколи не сумнівався в тому, що, ну, треба розуміти, що наука не працює з такими поняттями, там, як істина або що. Наука – це завжди про пошук оптимального розуміння, оптимальної стратегії, оптимальних дій в даний конкретний момент на основі усіх наявних якісних доказів. Напевно, це і найближче для мене визначення правди, тобто те, що за допомогою наукових даних ми зараз приймаємо як, ну, можливо, проміжний, можливо, не остаточний, але те, що от на даний момент доведено наукою. Є така хороша книжка, дуже складна, але дуже хороша, Томаса Еріксона «В оточенні ідіотів». Ти відчуваєш себе інколи в оточенні ідіотів? Яким ти кажеш, як є, показуєш дослідження, а їм все одно
5G, масонська змова? Та ні, я набагато частіше і набагато насправді приємніше відчувати себе десь не до кінця там здатним зрозуміти щось, бо з цим набагато цікавіше працювати, коли ти такий, ого, як складно, як цікаво, давай розбиратися, давай читати наукові статті, книжки і так далі, давай з цим розбиратися. Я не дуже, скоріше, у мене є багато коментарів, де люди пишуть, боже, як багато дурнів, як багато ідіотів, типу, як жити в цьому світі. Я не думаю, що у відсотковому співвідношенні, ну, по-перше, для того, щоб говорити з якоюсь замахом на достовірність, то бажано мати якісь порівняння, а як ми, скажімо, можемо порівняти відсоток дурнів, там, який був у 18 столітті, наприклад, і зараз. Чи кого ми вважали тоді розумним, кого ми вважаємо зараз розумним. Тому у мене немає якоїсь претензії до епохи, скажімо так, у мене немає підтвердження тому, що зараз якась такий час, коли дурнів чи там нерозумних людей більше, ніж коли-небудь. Просто зараз доволі легко підсвітити кожного, у кожного є можливість виразити свою думку, тому це помітно. От, але ну, це теж така своєрідна особливість епохи. Я не бачу в цьому ну, якоїсь кардинальної, глобальної, ну не те, що проблеми, скоріше особливості. Мені здається, що більш-менш завжди була якась кількість людей, які рухали світ вперед. Є люди, які стоять на місці, хоча б не заважають, і є люди, які намагаються бігти в інший бік. Ще й задки. Коли стартувала пандемія, принаймні у львівських бульбашках інформаційних була така теза, Homo sapiens поняття себе вже не виправдовує. В сучасному світі людини занадто легко маніпулювати, вони вже давно не Homo sapiens. Наскільки сучасний світ впливає на те, що людина все менше критично мислить? Чи все ж так, як ти казав, залишається? Є завжди певний відсоток тих, хто не мислили і все? Очевидно, що є якась кількість людей, у яких немає такого внутрішнього запиту, як критичне мислення. Ну, я думаю, що таких людей немало. Але треба розуміти, що критичне мислення – це не якась така дуже стабільна штука, яку ти там навчився чи до якої ти прийшов. І все, ти тепер критично думаюча людина. Ні, критичне мислення – це про процес, про динаміку. Тобто ти все життя маєш вчитися новим навичкам, отримувати нову інформацію, яка б дозволяла тобі критично аналізувати іншу інформацію. От, тому я не думаю, що… Ну, по-перше, Homo sapiens – це назва виду. І якби, давайте ми залишимо терміни, які вже існують в тому вигляді, в якому вони існують. Тому критичне мислення, я ж кажу, що це не якась стабільна характеристика людини навіть, це характеристика її компетенції в окремих питаннях. Скажімо, якщо людина живе соціально-політичною там, повісткою, може аналізувати медіа, знає якусь там кухню зсередини і так далі, от вона, наприклад, критично думає в питаннях політики. При тому, якщо вона, наприклад, ідеологічно дуже сильно заангажована, то десь в цих моментах їй вже буде складно так розділити там емоцію від правди. Але це не означає, що ця людина буде критично мислити в питаннях медицини. Вона може і хоче, але в неї немає знань, навичок відповідних і так далі. Я називаю історичну персону, ти називаєш, про що б ця персона могла вести блог на Ютубі. О Боже. Почнемо з великого і мудрого. Ярослав Мудрий. Це, очевидно, це має бути канал про сімейні стосунки. От ми знаємо, що він дуже вдало провадив політику, зокрема, завдяки своїм донькам і так далі. Я думаю, що він такий якийсь сімейний психолог Ярослав Мудрий. Тарас Шевченко. Так, Тарас Шевченко. Я думаю, що це щось типу, вперше робимо щось. От просто канал, на якому постійно щось вперше відбувається. Вперше пробуємо робити те, вперше пробуємо робити те. От, ну так, як от зачинатель, ну точніше основоположник української літературної мови. Леся Українка. Ну, я думаю, що Леся Українка цілком, і це ніяке не прибільшення, цілком могла вести якийсь феміністичний блог. Чому ні? З такими
ну так, от феміністичний блог, я думаю, вдався піти. Іван Франко. Геологічний канал, тому що якби каменяр. Я думаю, так. Михайло Грушевський. Михайло Грушевський. Я думаю, що цікаво, Михайло Грушевський. Як випереджати свій час взагалі? Тобто він про якісь дуже передові штуки розказував, тому що у людини ще тоді було бажання окремої української держави. Це класно. Це позитивно. У мене якраз теж асоціація, але негативна. Це є оці блогери, які розказують, як лайфхаки не працюють. Оті Грушевські. Я попробував створити молоду державу, це можливо, не працює. Можливо, ваш лайфхак можливо. Не працює. Юрій Дрогобич. Ого. Тревел-блог? Ну, можливо. Тревел-блог було б добре. Так. Григорій Сковорода. Це профорієнтація, очевидно. Тобто, це як знайти ту саму сродну працю. Іван Сірко. Тут якраз, я думаю, що якби зараз Іван Сірко вів свій канал, то, можливо, навіть десь потрапив би в якийсь мій випуск, бо я думаю, що там щось магічне, мало б бути. Степан Бандера. Я думаю, що просто він бере випуски Стерненка і просто, сценарії ті самі, просто ведучі інші. Княгиня Ольга. Як запалювати? Вона знає. Соломія Крушельницька. Ой, складно, немає такої асоціації швидкої. Підказую, ні, не знаю. Про танці. Да, напевно. Та, хай буде так. І Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький, він про... Ну, ми знаємо, з якими... з якою державою він найбільше воював, тому, я думаю, це щось би було про критику заробітчанства. Можливо. «2004-2006 рік, коли вже був більш-менш якийсь мобільний інтернет, дуже багато що в мене в старших класах, що на перших курсах університету завжди були ті, хто сперечався з вчителями і викладачами. Я в інтернеті знайшов, я погуглив, чекати тут пошукова система була в Україні, вже не згадаю. І ось тут пише інше, тут є дослідження. Куди ділися ці люди зараз? Чого це покоління зараз і близько не загуглить? Блогер сказав, політик сказав, лікар, в якого 5 тисяч підписників написав, все. Це я не згоден, що десь вони поділися. Я їх не бачу. Прямо довкола себе раніше були. То ти ж виріс. То нормально, що ти не бачиш навколо себе школярів. Насправді я не підтримую якісь такі песимістичні настрої. Мені здається, навпаки, покоління, яке зараз росте, воно якраз таки здатне поставити під сумнів, скажімо, вислів вчителя або ще. Єдине, що дуже хотілося б, щоб це був не просто внутрішній сумнів, який не переріс у питання дискусію і аргументацію вчителем своєї позиції, а коли дитина просто, подумала, ой, це вчитель, неправильно каже, бо я в тіктоці бачила інакше, і все, і на цьому закінчилося. Класно, у мене є, наприклад, хороший друг, вчитель фізики Віталій Шевчук, який веде «Цікаву науку» канал на Ютубі, то він періодично розказує мені історії про те, що діти ставлять такі цікаві питання, що він там може відволіктись від теми уроку, сподіваюся, його директор школи, зауч зараз не дивиться це відео, не звільняйте його, будь ласка. І він може там відволіктись для того, щоб пояснити, задовільнити запит дітей на якусь інформацію, яка лише там дотично стосується теми. Мені здається, що тут головне, щоб виникав діалог саме, а не просто внутрішній сумнів, який вчитель не авторитет. Він авторитет, але це не означає, що йому треба сліпо вірити в усьому, вчителі теж можуть помилятися, але ти як учень мусиш теж бути впевненим в тому, скажімо, що
є там оновлена інформація. Ти не можеш просто піти по першому посиланню в Гуглі і цим крити вчителя. От, те базовано на якихось там знаннях вчителя, відповідно, і апелювати, точніше, опонувати йому, ти мусиш, ну, з якимось теж відповідним глибиною розуміння теми. Щоб завершити цю частинку, чому ці люди, які були в школі раніше, от мені тепер 31, на жаль, і ми разом вчилися в університетах, зараз вони не шукають, не перевіряють. Для них простіший варіант – це прочитати когось блогера. Ну, от, власне, і все. Це простіше, це вимагає менше енергії, ну і десь, можливо, дійсно цей їхній запал не підтримали вчасно. Їм казали, що ти починаєш, мовчи, я знаю краще, я вчитель, я викладач, я директор. Тобто це теж неправильний підхід, коли просто не дають можливості сумніватися. Сумніватися в цілому – це добре і правильно, головне, щоб це було конструктивно, а не просто «мені чомусь не подобається те, що ти говориш, тому я сумніваюся в цьому. Якщо мені подобається те, що ти говориш, я не сумніваюся в цьому». Ну, от ні, так не має бути. І одна, напевно, із причин, що все ж таки оцей сумнів, він не був підтриманий вчителями, викладачами і так далі. Тебе завжди дуже багато розпитують про те, як ти йшов до Ютубу, карантин, весілля. Я хочу це все узагальнити одним питанням, щоб ми не розтягувалися на годину ці обговорення і повторені, бо це завжди не доїдає. Як російськомовний Артем Албу від стендап-камеді Миколаєва дійшов до одного з облич україномовного Ютубу і пропагандиста критичного мислення? Ну, знову ж таки, можна говорити про різні пункти, які змінювали мене, змінювали мій підхід. Я ніколи не був... Тобто, російська мова в якийсь час в Миколаєві просто стала якимось, ну, там, засобом місцевої комунікації, про тому, що я і до цього, і, очевидно, після цього вважав себе і своєю рідною мовою українську. У мене ніколи не було проблем з, ну, з ідентифікацією себе в цьому плані. Отак, в якийсь момент не видавалося проблемою говорити російською в Миколаєві, тому були там декілька причин. Ну, ти бачив інтерв'ю, я про них розказував. Ви теж подивіться, погуглите, то, щоб ми не повторювалися. Так, критичний аналіз інтерв'ю клятого раціоналіста. От, але є декілька віг, такі як там, я теж це неоднократно згадував, передача QI, яка в свій час змусила мене зрозуміти, що багато з тої інформації навколо нас, воно не є правдивим. Це мене якби направило з гумору, це якщо ти згадуєш стендап, це мене направило з гумору саме в наукову якийсь бік, хоча я завжди любив науку, досліджувати щось, дізнаватися нове. А україномовний, ну, тобто я чесно говорю, що в мене в момент, коли я вирішив створити науково-популярний контент, у мене було абсолютно російськомовне середовище. Мало того, я в принципі не знав, що існують канали, які регулярно, ну, ютуб-канали живих людей, не там телеканалів чи ще когось, які регулярно продукують контент українською. Я, ну, думав, що це, ну, щось дуже таке погано розвинене, чи навіть не так, не погано розвинено, а просто мало присутнє в інформпросторі. От потім я, очевидно, зрозумів, що, ну, такі блогери є, і зараз їх, звісно, набагато більше, ніж там в 2017 році. От, але тоді у мене чомусь навіть не виникло внутрішньої дискусії українською чи російською. Я знав, що існують російською канали, і я, навіть дивлячись їх тоді, я розумів, що вони росіяни. От, і якщо я хочу говорити з українцями, то я говорю українською. Тобто, ну, серйозно не було навіть якогось моменту, коли я такий, ой, я може російською? Взагалі не було. При тому, що до цього, скажімо, я продукував якийсь розважальний контент там на місці російською. Там ми виступали в якихось стендапах, КВНах і так далі. Але от саме коли я зрозумів, що я хочу робити щось корисне для українців, то, очевидно, такого питання не стояло. Як тобі в образі обличчя українського Ютубу? Чому я так кажу? І це, я думаю, що це відео точно буде дивитися спільнота, і вона скаже, це чиста правда. Тому що умовно, або ні. Притула, там, чи Бебе, Бомбардир, Трендець, та ті канали, які значно більше підписників, ніби мають більші аудиторії, це повноцінні продакшени, які вкладали там букмекерські контори або самі телеканали. Це про Притулу. Так, це не є чисто продукт, який створив саме блогер, хтось сам, хто сам монтує, сам знімає. Тому досить, ну, то в більшості блогери кажуть, ну,
ну, от є клятий раціоналіст чи Артем Албул, хоча мало хто каже Артем Албул. Так, завжди, як каже Віталій Гордієнко, за гінкіноманів знаю, та хто його робить, ніхто не знає. Ось. Хто такий Віталій Гордієнко? Я знаю. Ось, інтерв'ю є на Львів Медіа, можна подивитися, почитати. Десь ось. Тут. Ні, воно текстове, тому десь тут. О, там. Десь там. Є відповідальність перед іншими блогерами, що для них зразок, як робити? Ось, бо вони, ну, просто з трепетом захоплення дивляться, як знімає, як світло виставляє. Ось, ну я не впевнений, що є таке прям ставлення. Є. Я в чатіку, є. Ну, я завжди радий бути частиною ком'юніті українського Ютубу, по-перше. І, скажімо, там, допомогти. Були бажання робити це більш в такій структурованій формі, коли я на маніфесті намагався запустити рубрику «Аудит», коли б я, ну, давав якісь поради конкретним каналам, але які були б корисні. Але просто на це, ну, треба багато часу. І я і так, на думку багатьох людей, занадто багато повчаю інших, то я такий, і часу не вистачає, і менторський тон в будь-якому разі, як би я його не уникав, він ніби все одно присутній. Тому складно було з цим форматом, хоча, ну, я дійсно, ну, завжди радий допомогти, і насправді, ну, я зрозумів, що всім я не зможу там підказати і так далі, але, скажімо, з колегами тематичними, з науково-популярними, медичними блогерами, я намагаюся в рамках там своїх можливостей, по-перше, порадити, ну, просто поширити цю інформацію. Я періодично роблю ці добірки, де раджу підписатися на науково-популярні канали. Ну і плюс я там кого підтримую на Патреоні, кому пишу в особисті з якимись порадами або що. Я завжди шукаю, чим пандемія допомогла людям. Та? Завжди щось можна позитивне знайти. І в українському ютубі, мені здається, що пандемія якраз допомогла, тому що контенту стало менше, люди почали шукати щось інше. І тут виявилося, що існує україномовний ютуб. І просто дивлячись по каналах, вони пішли багато вгору. Навіть мої якісь відео особистого блогу, вони там не ось так ішло, там ішло ось так. Тому що людям було треба. Як ти вважаєш, допомогла пандемія чи не допомогла? Ну, тут знову ж таки дуже складно говорити про позитивні впливи ситуації, яка, ну, це по-перше, по-друге, це просто серйозна ситуація, пандемія, багато смертей і так далі, тому, ну, треба якби обережно говорити про якісь позитивні впливи. Тим не менше, якщо говорити про якийсь вплив на там контент загалом, на розвиток контенту, я не можу сказати, що його стало менше, скоріше стало більше часу на те, щоб дивитися контент, і, ну, яскраві приклади українських каналів, які зробили великий кількісний, а потім якісний, чи навпаки крок вперед. Це, власне, і вже згаданий загін кіноманів, який нормально там почав розвиватися швидше набагато і трішки до пандемії, і особливо в перші місяці там весни, здається. І, напевно, найголовніший здобуток цього часу українського ютубу – це твоя підпільна гуманітарка, Остап Українець, Катерина Дудка, Євген Лір. Тоді, власне, завели канал, довели його до того стану, який ми бачимо зараз. Ну і можу сказати, що в мене теж стався великий приріст і аудиторії, і так далі. І це в той момент було пов'язано саме з запитом на будь-який контент, ну, в тому числі на пізнавальний, а не там тематику ковіду. Тому що донедавна, до от проєкту «Наукою по ковіду», я дуже рідко робив щось про ковід, просто тому що було недостатньо якісних наукових досліджень. Тобто, а просто робити кожного дня там скільки захворіло, скільки видужало, скільки померло, я не бачив в тому сенсу, бо це не формат каналу. От тому це просто був ріст, от саме, бо аудиторія прагнула контенту і знаходила, зокрема, український. До речі, хто твоя аудиторія? Тому що ти завжди говориш на загал аудиторію, але ж YouTube дозволяє їй побачити сегментовано вік, статі, країни. Ну, країна – це, очевидно, біля 90% – це Україна, трішки діаспори, тобто є Штати, Канада, Польща трішки є. Вік, в принципі, всі вікові категорії, які дає побачити YouTube, вони так чи інакше задіяні. 24
4,35 чи 25,34, я не пам'ятаю точно, який там сегмент, це основна найбільша в відсотковому, потім іще на 10 років старша, тобто це 34-35-40+. Але що мене тішить, що є там, не знаю, 1,5% чи типу того 60+, категорія 45-60 теж, в принципі, ну, не скажу зараз у відсотковому там співвідношення, але вона присутня. Єдине, я розумію, що до 18 там є якийсь відсоток, але це теж трішки є особливості того, як люди використовують YouTube. Багато людей створюють собі, коли там аккаунт просто на YouTube через Gmail або що, то вказуючи їм є 18 років, щоб не було цих обмежень по контенту. Тому оця от статистика, скільки дійсно дивиться людей до 18, вона трішки викривлена. Але я ніколи... Тобто так, я розумію, що в мене є різна вікова категорія, але це ніколи мене не обмежувало. Тобто я ніколи не думав, ой, а я зараз оце скажу, а чи всі це зрозуміють, якусь відсилку чи ще щось. Тобто хто знає, той знає, хто не знає і хоче дізнатися, розбереться. Тобто я завжди орієнтуюся, у мене в голові образ моєї аудиторії, він не стільки має якісь вікові характеристики, стільки просто інтелектуальні. Тобто я просто от розумію, що ну, от, у мене немає на каналі відео там, не знаю, про астрологію, умовно кажучи. Я не кажу, що воно ніколи не з'явиться, може мене щось припече і я зроблю, але ну, мені здається, що ну, абсолютна більшість моїх глядачів, людей, які підписані на клятий раціоналіст, вони, ну, їм не треба розказувати, що астрологія – це маячня. От, і от я вибудував собі, що от є якесь розуміння і бажання розбиратися за допомогою науки, а я просто нанизую на це бажання там факти, дослідження і так далі. Треба розказувати. У мене є знайомі, які дивляться клятого раціоналіста всі відео, але астрологія, причому так і кажуть. Це все міфи, але астрологія – це правда. І... Ну, таке теж є, тому я, власне, не виключаю такої можливості, що колись буде відео там, ну, про що завгодно таке. Але, ну, скажімо, мені це менш цікаво. Тобто для мене ну, це не та тема, в якій би я хотів би зараз там сидіти, колупатися, бо, ну, камон. Ну, то я порекомендую просто подивитися канал Оксани Білозір. Там тем буде стільки. Яким були інші назви для каналу? Тому що точно «Клятий раціоналіст» – це не перша назва. Ти знаєш, мені здається, що яка от прям сформувалася перша. Тобто я точно знаю, які я відкинув назви. От там все, що стосувалося слів «смарт», «брейн», «наука» і так далі. Тобто цього було якось, от прикладів було багато. Але «Клятий раціоналіст», мені здається, це перша назва, яка сформувалася отак от повністю. Саме надоїдливе питання, яке тобі ставлять журналісти або інші блогери. Як перевіряти інформацію? Ну, то я не маю нічого проти, але занадто часто питають, а на нього ніколи не можна відповісти, ну, просто і швидко, не в бліці. Пропонували балотуватись в депутати? Ні. Така аудиторія, ніхто не зацікавився. Найбожевільніший міф, який тобі приходилося чути, читати? Щоб він, ну, неадекватний. Ну, мені здається, що нічого більш тупого, ніж теорія плоскої землі, немає. До речі, знову почали її розганяти. Угу. Треба вірити чи довіряти? Довіряти. Які канали показують відео, які пропозиції були? ТВ-канали. То хтось купує тебе? Декілька каналів зверталися. Знаю, що довго доволі показував, не знаю, чи досі показує Навігатор ТВ. Миколаївський один канал показує, місцевий. І ще декілька запитів було. Я загалом, якщо від мене нічого не потрібно, о, тобто якісь там папірці підписувати і так далі, то я дозволяю показувати, ну, якби без проблем. Ще й безкоштовно виходить тоді, так? Ну, так. Як відрізнити факт від судження? Факт – це об'єктивно доведена річ. Відповідно, ти мусиш мати можливість перевірити шлях, який ми прийшли до того, щоб якесь судження чи якесь припущення стало фактом. Тобто, якщо ти можеш відслідкувати, якими дослідженнями ми дійшли до того, що вважаємо щось фактом, то от, напевно, так. Найжирніша рекламна пропозиція, від якої відмовився? Я не знаю суми, але я відмовляюся від цього, що пов'язано з
онлайн-казино і все таке. Хоча знаю, що вони доволі щедро. Тобто ніколи не йшлося про якусь конкретну суму. Я просто або не відписую, або якщо якби повторюю ці пропозиції, то відписую. От, але там набагато більше грошей, ніж середня рекламна інтеграція у мене. Чи були пропозиції висвітлити окрему тему чи міф, а в кінці сказати рекомендацію ліків, якогось там препарату або взагалі лікаря чи клініки? Періодично є запити на нативне відео певної теми. От, скажімо, колись давно зверталися виробники якихось із альтернативних електронних цигарок або що, що, мовляв, ми готові, щоб ти зробив відео так, як ти хочеш, сказав все, що завгодно, що це теж шкідливо, от, але от сказав, що для тих, хто типу курить просто звичайні сигарети, що це там отак от і так от, я відмовляюся, тому що, ну, це очевидний конфлікт інтересів всередині відео, для мене це недопустимо. Два повноцінні YouTube-канали, один YouTube-канал і подкаст, буде ще четвертий канал, напевно, чи подкаст, ну, я думаю, що теж є на YouTube. Коли ти перетвориш свою діяльність в повноцінний продакшн, клятий раціоналіст? Та воно вже якось, ну, виходить так, тільки в розумінні людей продакшн – це діяльність багатьох людей. Я поки, ну, більшість роботи роблю або сам, або трішки от намагаюся зараз, наприклад, там, монтаж подкастів намагаюся зараз вивести на аутсорс. Я думаю, що я просто, ну, частіше рухатимусь в цей бік, але з тим же клятим раціоналістом прикол в тому, що його не може ніхто наразі монтувати, крім мене, тому що людина має орієнтуватися в тій темі, про яку я говорю. Чи замовляють в тебе окремо сценарії про популярну науку? Телебачення, якісь ранкові шоу? Ні, іноді звертаються журналісти за якимось коментарем або ще, але я завжди відмовляю, тому що коментарі мають давати експерти. Питання, яке тобі завжди задають, і ми його задамо. Три рекомендації YouTube-каналів, але не таких популярних, які ми знаємо, типу підпільної гуманітарки, та, чи Меріам, та, яку у Львові точно мають знати. Ось. А Костко, маловідомого, що ти дивишся? Ну, давай тоді почнемо з Пітятко, канал Ілони, вона біля психологічні теми. Блогмайстер – це теж наразі львівський блогер, який займається, ну, туторіалами по зйомці, по монтажу і все таке. Три, ще один, кого б хотілося б згадати. Зараз. Просто такі непопулярних. Може, якісь йому маловідомі теж канали про науку, яких з'явилося в останній рік? Ну, напевно, от із того, що з'явилося і мені, в принципі, імпонує, це ще, наприклад, канал «Дайвінг», який я рекомендував теж в своїй добірці. Мені в цілому цікаві теми, які там піднімаються, в які занурюються, власне. От, і харизма ведучого теж мені подобається. Харизма ведучого важливо. Проблема українського Ютубу. Одна з них, як на мене, це те, що багато блогерів, які починають вести канал українською, вони починають священну війну проти всього російського. Вони не роблять акцент на звуку, на якості, на тому, що вони говорять, вони просто воюють проти Росії. Чи має блогер ставати частиною цієї інформаційної війни і враховувати, що у нас війна з Росією? Я думаю, що, ну, він цілком може бути і, напевно, десь має бути, якщо це соціально відповідальний блогер, але це не має бути твоїм єдиним аргументом, чому людина має тебе дивитися. Тобто ти можеш бути дуже хорошою людиною, з дуже правильною позицією, засуджувати російську агресію, говорити правильні речі, але якщо в тебе, як у контент-мейкера, немає чим ще зацікавити людину, або хоча б показати свою повагу до неї у вигляді хоча б хорошого звуку. От, я не кажу про відео складову, тому що якщо у відео буде хороший звук, то його більш-менш можна дивитися, особливо якщо там дійсно якісь цінні думки і так далі. Тобто я абсолютно за позицію, мені подобається український YouTube тим, що переважно
Якщо людина веде блог українською, то знову ж таки не можу сказати, який відсоток, але мені здається, що умовно представників позиції, яка різниця, чи типу не все так однозначно, от і так далі. Мені здається, що таких меншість, як мінімум. От тому мені подобається, що блогери українські, ютуб-блогери, зокрема, не бояться займати якусь проактивну позицію, але як контент-мейкер я б не хотів, щоб це було основою їхньої. Ну, от саме основою створення контенту. Тобто так, ти можеш висловлювати цю позицію, але ну, подумай про те, що люди це дивитимуться. І, скажімо, я б не хотів підживлення там стереотипів, що український ютуб це щось, що погано звучить, погано виглядає, погано змонтовано і так далі, і так далі. Це теж важливі атрибути ютуберства. Це, ну от, якщо ти ютубер, то є декілька ну, рівнів, на яких ти маєш розвиватися. Ти маєш розвивати свій контент, власне. Ти маєш розвивати себе як ведучого цього контенту. Ти маєш мати якесь оформлення каналу, оформлення відео, прописані теги. Це все важливо, ніби як, не знаю, різні там складові одягу. От, ти ж не будеш, якщо ти там хочеш гарно виглядати десь в суспільстві, ти, типу, пішов, вдягнув гарну сорочку, гарні штани, але не вдягнув черевики, типу. От чомусь черевики, типу, це не важливо буде. От, ти якби можеш це зробити, і може навіть ти знайдеш купу друзів, і тебе там якби слухатимуть і все таке, але ти чомусь без черевиків. І у інших людей, які носять черевики, питання, чого ти не вдягнув черевик? От у мене питання, чого ти не прописав теги? От ти ж хочеш, щоб тебе дивилися? Ну, не ти. Я прописував всі теги. От, тобто, ти ж хочеш, щоб тебе дивилися. То відкрий хоча б, ну, банально навіть правила, не правила, є YouTube-студія, YouTube не студія в плані, де аналітика, а YouTube Академія, от де просто базові речі, тобто яку краще назву дати, як зробити тамбнейл, тобто обкладинку відео, як написати опис, як написати теги. Це не означає, що це автоматично зробить, що твоє відео подивиться багато людей. І навпаки, якщо цього всього немає, це не гарантує, що не буде переглядів. Але це все гра з ймовірностями. Тобто, якщо ти зробив все, що від тебе залежить, то рано чи пізно це ну, підвищить твої шанси на успіх. От, відповідно, навіть якщо це зараз не приносить успіху, у мене, скажімо, коли в мене відбувся ріст каналу, то старі відео, через те, що вони пов'язані з системою тегів і так далі, вони теж почали рекомендуватися людям, і вони понабирали свої перегляди зараз, там, тисячі переглядів, хоча в момент, коли я їх зробив, вони набрали, не знаю, 2000 переглядів і все. От, а потім, коли канал, ну, продовжив розвиватися, то і вони підтягнулися. Якби я тоді забив на там теги, перелінковку відео і так далі, то цього б нічого не було. От, тому я все ж таки хочу, щоб блогери ставилися, ну, якби серйозно до того, що вони роблять. І це насправді теж наступна причина для багатьох людей. Блог – це там ютуб-канал, це, ну, не те, що не основний вид діяльності, це навіть таке, ну, хобі, на яке навіть там не дуже вистачає часу, скажімо. Тобто бажання є, а часу, наприклад, не вистачає. Технічних можливостей, відповідно, теж і так далі, і так далі. От, тому, ну, це складно. Я розумію, що далеко не кожен там готовий, не знаю, піти з звичайної роботи, де... Ризикнути, фактично. Тому що не впевнений в тому, що буде. Ну так, тобто я сам доволі довго поєднував ютуб-діяльність і попередню свою діяльність, івент-індустрію. От, а карантин дав мені таку можливість зрозуміти, чи можу я займатися лише ютубом, і можу. Ну, Діма Малєй, в принципі, говорить те ж саме, що всі старі його відео, які набирали по тисячі, по півтори, в певний момент просто понабирали до сотні, тому що всі лінки були правильно зроблені. Я більш ніж певно, що це питання вже дістало, але його треба озвучити в черговий раз. Можливо, буде якась нова відповідь, якийсь новий досвід. Як українському пробитися через засилля російського? Ну, у мене просто головна сторінка, незважаючи на те, що у мене Chrome україномовний, я все підписаний, оновлюється десь на раз в тиждень, мені пропонує канали, які є з Росії, десь з Камчатки, там, з Краснодара. Ну, я навіть не уявляю, про що вони, але мені пропонує переглянути.
Я не скажу, напевно, нічого нового. Ти, ну, ти не мож, ну, ти не мусиш внутрішньо, ну, типу, робити свій контент, щоб пробитися крізь російське. Ти просто мусиш робити його настільки добре, наскільки ти можеш його робити в даний момент, і бажано крокувати вперед. Тобто я завжди говорю, що є бажання кожне наступне відео зробити трішечки в чомусь, в якихось деталях, кращим, ніж попереднє. Тому, ну, якби, твої глядачі, ну, по-перше, не може бути такого, що якийсь контент переміг якийсь інший. Тут питання там у відсотках, скажімо, от там українці, скільки відсотків дивляться російськомовного контенту і скільки там україномовного контенту. Якщо ти YouTube-канал ведеш українською, то твоє завдання просто зробити так, щоб його подивилося якомога більше людей, ну, зрозуміло, що це якісно, і, скажімо, там позбулися упередження щодо українського контенту або що. От, оце от просто з такої відповідальності перед своїм глядачем кожного ютубера, от, і починається переможний крок до цієї мети, щоб у українця, який, от, скажімо, багато українців навіть з загалом адекватною позицією соціально-політичною і так далі, вони розуміють, що Росія агресор і все таке, тим не менш, вони, скажімо, не бачать проблеми, щоб там подивитися російське якесь там шоу. І раніше у них був, в принципі, ну, більш-менш зрозумілий аргумент, що, типу, такого немає українською. Тому, якщо ми говоримо от прям масштабно, то очевидно, що завдання українського ютубу, українського контенту – це заповнити всі ті запити аудиторії, які є. Хоча, знову ж таки, ну, було б добре, якби люди, ну, дивилися далі російського ютубу, якщо у них їм чогось не вистачає. Польський, англійський. Так, так. От, тому, ну, зайняти ніші, але це вже, ну, якби, немає сенсу трішки говорити про це окремим ютуберам, тому що, ну, ти займаєш якусь свою нішу. Ну, от я не можу зайняти всі ніші. Так, у мене є декілька, декілька векторів цікавості, і, скажімо, от мені цікава там футбольна тематика, але, ну, за всім футболом я і не встигаю стежити, і, очевидно, робити контент про те не встигатиму, тому я обмежився своєю улюбленою командою Реал Мадрид, створив невеличкий канал, зараз його потрошку, ну, не те, що розвиваю, а роблю для душі, для створення ком'юніті. Тобто, умовно кажучи, якщо там півроку тому людина, яка дивилася б якийсь російський канал про Реал Мадрид, вона могла апелювати до того, що українською такого немає, то тепер у неї цього аргументу немає, вона там може апелювати, що їй не подобається я і все таке. Але я, як блогер, зробив, ну, можливість вибирати. От, і хотів би, щоб вибирали за якістю, звісно, але і за мовним питанням теж. Чому так повільно клятий реаліст розвивається? Чому немає там щотижня відео? Ну, по-перше, є. Вже два. Два? Ну, тобто, зараз, ну, почався сезон. Ну, там обговорити, чому піде Лунін, не піде з, там, з Реала. Як він провів передсезонні збори, які його перспективи на сам, вже три відео. Ну, я насправді основним форматом, який я бачу, це аналіз матчу конкретного, і вже там вплітати туди якісь, ну, свої думки щодо там складу загалом і так далі. Ну, тобто, зараз от відбулося два перших тури, я зробив про це відео. Вчора подивився третій тур. В принципі, сказати є що, а я зараз у Львові, сижу тут з тобою. От, і треба робити відео на раціоналіста. Тому, ну, я сподіваюся, що я все-таки встигну зробити і огляд цього матчу. І я пообіцяв уже, що я зроблю огляд, ну, складу загалом, з яким складом команда заходить в сезон. Але треба, щоб закрилося трансферне вікно, бо, умовно кажучи, перехід Мбапе все змінює, і оцінка буде вже інакше. Боже, напевно, ну, частина людей, яка не цікавиться футболом, думають, що і навіщо взагалі. Синхрофаза, новий подкаст. Так. Для чого? Що планується? Чи є якісь там, не знаю, позначки, так, працюємо до такого то часу, якщо не буде таких-то показників, все закриває. Це абсолютно історія, от така, коли, знаєш, мені здається, купа людей це колись говорили, цю фразу, типу,
Ми так класно, типу, говоримо з тобою. Типу, достав камеру, ну готове просто відео взагалі. От, і так, це просто це мій друг Денис, з яким у нас якось дійсно от синхрофаза. Тобто, це назва передає те, що між нами відбувається. Ми доволі ну, ми мислимо в один бік, але, скажімо, дещо там по-різному в деталях, тому нам є цікаво, ну, як цікаво обговорити ці теми. От, тому вирішили робити подкаст. У нас немає якоїсь поки ну, конкретної мети там цифрової, от, тому що з подкастами інакше, ніж з Ютубом загалом. Тобто мені це цікаво навіть спробувати ще щось інакше. Ну, але це теж треба говорити, що проєкт тільки почався. Ми записали один подкаст, виклали. До цього був там для себе просто черновий пілот. І зараз от записали другий, він в процесі монтажу. От, і, власне, єдине, що скажу, що це навіть не останній мій подкаст, ну, загалом, тобто буде ще так. Цікаво. До речі, всі посилання будуть в описі, і на маніфест теж, там можна знайти величезну кількість україномовних каналів. YouTube — це теж культура. Ти відчуваєш себе частиною культури, по-перше, а по-друге, тим, хто формує нову українську культуру? Ніколи не ставив собі це запитання, але якщо подумати, то, ну, напевно, десь, ну, можна сказати так, що я бачив в інтернеті, і мені навіть це кидали десь в особисті, що існують меми про проклятого раціоналіста, чи про якісь там ті штуки, які я описував в відео. Тобто, можна говорити, що якийсь дискурс, окремий від мене, зокрема культурний дискурс, він існує, існує якесь обговорення, існує якась, ну, якась кількість людей, яким це цікаво, які можуть, ну, називати себе там відданими глядачами або що. Тому я думаю, що, ну, так, я на щось впливаю, так, я маю нести за це, ну, це відповідальність теж, в принципі. От, тому я ж кажу, я ніколи не думав про це, типу, я частина культури. От, так я не формулював, але, ну, напевно так і є. Угу. Ти один з тих блогерів, який має хороший Patreon. І найцікавіше, що ти його не закриваєш, скільки ж тобі дають коштів, та, бо багатьох закрито. То, в принципі, можна порахувати. Зрозуміло, що це твоя основна це твій основний заробіток. Ти блогер — це вже професія. Враховуючи якісь перегляді, то десь 200, ну, в районі 200 доларів тобі приходить з монетизації. Більше. Вже більше, можливо, та? Ось. І в мене виникає питання: українські науковці, які все це розробляють, отримують значно менші заробітні плати. Чи є якесь внутрішнє відчуття, що, ну, ти працюєш, просто робиш науку популярною, заробляєш значно більше, ніж ті люди, які кожного дня в лабораторії, не вистачає там мензурок, вони провчились десятки років, щоб дійти тільки до цієї лабораторії, мати можливість проводити експеримент? Так, так. Часто про це думаю. Це абсолютно несправедлива ситуація з, ну, таким розподілом. Тобто я не хочу сказати, що там мій заробіток є несправедливим, але те, що зарплатня науковця образливо маленька, це те, що мене, незважаючи на те, що ані я не є науковцем, ні, скажімо, мої найближчі там родичі або що, ніхто не був науковцем, але зараз купа друзів, які активно працюють в українській науці, і це дійсно сумно. Тобто це ті люди, які, я не кажу про там якихось конкретних людей, я загалом кажу про науковців, це саме ті люди, завдяки яким ми рухаємося вперед і чомусь не думаємо про те, що це має стимулюватися не тільки великою місією рухати світ вперед, а ще й тим, що цим людям банально, ну, бажано б не думати кожного дня, а чим вони там будуть платити за квартиру і так далі, і чи не покинути цю науку і піти в більш там грошові якісь штуки. От, це очевидно сумна історія, і я... Тому, наприклад, для мене люди, які дотичні до науки і ще й знаходять в собі час, енергію займатися популяризацією цієї науки, яка теж насправді далеко не завжди є чимось вигідним, скоріше часто треба щось вкладати. Тобто, знову ж таки, треба розуміти, що мій сучасний дохід, він зараз такий, а дуже довго канал, ну, існував без заробітку і лише мої внески з власних коштів на техніку, ну, на техніку,
в першу чергу. От тому так, я думаю про це, і я намагаюся там, навіть коли я долучаю якихось науковців, як експертів або що, я намагаюся як мінімум запропонувати якусь компенсацію або що, тому що ну. Це було б правильно, і це якийсь ніби як невеликий внесок в їхній, ну, в першу чергу, моральний стан, що те, що вони роблять, потрібно, от, і може хоча б деким оцінюватися так, як воно це того заслуговує. Угу. Точно, як представник стендап камеді, тебе дратувало питання, пожартуй. Ось, жартувати не буду просити, але як одного, хто є експертом для аудиторії ютуберів, по тому, як правильно вести ютуб, буде заключне питання, складне і просте одночасно. А який би ти заголовок дав до цієї розмови на ютубі або на картинці з самого відео? Я можу сказати, що чомусь багатьом здається, що сам факт присутності типу клятого раціоналіста як образа, як ну, якоїсь медійної одиниці там в назві або на тамбнейлі вже гарантує якусь кількість переглядів. Я цього не помітив. Тобто переважно, коли я приходжу на інтерв'ю, я потім дивлюся, що там моє інтерв'ю набирає приблизно там стільки ж, скільки і інші інтерв'ю, іноді менше, іноді більше, ну, людини, яка робила інтерв'ю. От, тому я б не орієнтувався виключно на те, що тут є клятий раціоналіст, тому там якісь глядачі з більшою ймовірністю подивляться. Ну, напевно, можна було б передивитися це все відео, ти змушений будеш це зробити, і обрати якусь цитату, яка доволі влучно ну, передаватиме якусь ідею однієї з тем, про яку ми говорили, але при цьому, знаєш, ніби залишати інтригу, а про що саме це сказано, чи... Тобто і назва, і тамбнейл, вони завжди граються, чи мають, як мінімум, гратися з... Вони мають формувати цікавість, але не повністю задовільняти її. Тобто, якщо ти дав просто довершене речення, довершений факт в назві, то ніби як, а на що вмикати відео, якщо я от уже побачив довершену думку. От, тому, ну, можливо, цитата, як мінімум, на тамтейл, це непогана ідея, десь біля мене там якась моя цитата, тільки благаю, не виривай нічого там із контексту. Не буду виривати з контексту, максимум опишу просто двома словами тему, про яку говорили. Дякую за розмову. Прошу, дякую, що запросив.